Мої вітання усім тим, хто у цей спекотний день вирішив зайти до мене на вебінар. Для початку відмітьте, будь ласка, чи добре мене видно і чи гарно мене чути. Поставте плюсики, якщо все добре. Так, бачу, що все гаразд переважної більшості. Так, рада вас усіх бачити. Мене звуть Тетяна Бойко, я вчитель початкових класів, і сьогодні ми з вами поговоримо, що ж таке STEM, STEAM. Але для початку хочу звернути увагу на вислів давньокитайського філософа, який жив ще у 5 столітті до нашої ери, Конфуція, який вже тоді говорив, що дітей не потрібно навчати так, як навчали вас, тому що вони народилися в інші часи. І зараз це є дуже-дуже актуальним. Перед вами три слова, три фрази – STEM, STEAM і STREAM. Існує така думка, що найнижче рівень, початкова школа, власне, навіть дошкілля – це той час, коли дітям варто давати саме STEAM методи і прийоми для навчання. STEAM, де додається ще арт напрямок, варто дотримуватися саме і впроваджувати в середній школі, а STEM – це чисто такий науковий підхід саме у старшій школі. Але який би напрямок ви не вибрали, чи STEM, чи STEAM, чи STREAM, це все ті інноваційні підходи в освіті, де значною мірою підсилюються природничо-наукові дисципліни. І вже використовується або мистецтво, або навички мислення втілені в читанні і письмі. Також є ще така думка, що літера R у акронімі STREAM може звучати як research, дослідження. І тоді ми відразу змінюємо урок на урок дослідження, і діти у нас стають, власне, дослідниками. STEM – це величезне, таке широчезне поле для творчості вчителя і учнів. Тому що в основі, фундаменті лежить такі відомі нам прийоми і техніки, як особистісно зорієнтоване навчання, метод проєктів, ТРВЗ, теорія розв'язання винахідницьких завдань, і кейс-технології навчання, а також інтерактивні форми різноманітні навчання. Взагалі, мабуть, ви погодитеся зі мною, що сьогодні наша школа, така, в якому вигляді вона була до недавнього часу, вже не має права на існування. І діти, яких фаршируємо знаннями, впродовж порція знань, впродовж кожних 40-45 хвилин, ми бачимо, що доволі, хоча й це грубо так сказати, доволі багато браку. Так? Ті знання, які мають діти, вони не знають, на жаль, як їх примінити у побуті в повсякденному своєму житті. І соціальним замовленням на сьогодні ми маємо популяризацію інженерно-технічних професій і, власне, формування освіченої, креативної, готової працювати в команді, працювати на спільний результат дитини. Для цього, звичайно, має змінитися взагалі зміст освіти, модернізуватися зміст освіти. Завдання STEM освіти саме у цьому, щоб наші випускники школи були конкурентно здатними, спроможними на сучасному ринку праці, готовими до розв'язання комплексних завдань, не тільки закритого типу, в яких може бути тільки одна відповідь, тому що наше життя, воно таке багатогранне, і єдиної правильної відповіді на всі питання бути просто не може. А відкритих тих задач, де може бути декілька правильних відповідей, і в кожному контексті ці відповіді будуть індивідуальні для кожної людини. Це, звичайно, готовність до критичного мислення, до співпраці і до здійснення інноваційної діяльності, перш за все. Дуже гарно STEM-підходи, STEM-освіта лягає під ось цю канву розвитку учня, яку ми знаємо всі, з якою знайомі, і ті наскрізні вміння, які ми маємо закласти як фундамент у учня початкової школи, вони дуже гарно реалізуються через STEM-підходи. Ми з вами сьогодні спробуємо дізнатися, дати собі відповіді на такі запитання, що ж таке, власне, STEM, де і коли його потрібно використовувати, і як саме. І відразу від мене провокаційне запитання.
Напишіть мені, будь ласка, з чого не можна зробити виделки? Можливо, комусь видасться такий абсурдним це запитання, але все-таки. Дуже хочу побачити хоча б декілька відповідей. Дякую за активність. З чого не можна зробити виделки? Зазвичай діти знають, що виделка – це інструмент, з якого можна їсти. Так? Є перші відповіді, дуже вам дякую. І з паперу, з води, з повітря. Вірю, що ще є маса варіантів. З темосвіта нам ставить перед нами інше запитання. А як з води, з повітря і з паперу можна зробити виделку? От саме так, провокуючи дітей і, власне, розширюючи оті стандарти, оті рамки, в яких дуже часто заганяє навчання у школі дітей, і дає відповідь на це. Є чудові відповіді. З вогню не можна, з тканини не можна, так, зробити виделку. Але якщо ми з вами критично, ой, чудово, вже пані Поліна говорить, з води можна зробити виделку, якщо її заморозити. І я більш ніж впевнена, що зараз ті, хто давали відповідь, зможуть адаптувати і, власне, знайти відповіді на свої ості. Зробити неможливе можливим. Дуже вам дякую за це. Як показує статистика, дослідники нам дають таку інформацію, що до 2030 року взагалі у нас у світі з'явиться близько 186 нових професій. І близько 57 зникнуть взагалі. Отже, 63% дітей, які до нас йдуть у школу, які зараз, власне, навчаються у школі, будуть працювати в таких професіях, яких ще навіть не придумали. І дійсно, знання, академічні ості знання, які ми даємо дітям на уроках, це важливо, звичайно, це важливо, але це далеко не головне. І ми бачимо це також із нашими дітьми, які важко можуть влаштуватися в житті, обрати собі професію, та яка дійсно їм до душі. Початкова школа – це насправді казковий такий час для будівництва каркасів, на яких ми можемо потім в середній, в основній школі навісити різноманітні знання і різноманітні навички. На основі, опираючись на ці знання, діти зможуть реалізувати себе в подальшому житті. І, звичайно, діти найкраще, діти навчаються тоді, коли вони зацікавлені, коли є якийсь запит від них, коли завдання, коли відповіді на свої запитання вони бачать відразу, і коли знання, які вони отримують, мають зв'язок безпосередньо із повсякденним життям дітей. Адже знання, отримані в результаті навчання із використанням STEM-підходів, розвивають дитину, новатора, дитину дизайнера свого майбутнього, дитину двигуна людства, що в подальшому розвиватися і розвиватися. Якщо ми подивимося на таку невеличку порівняльну табличку урочно-предметного підходу та підходів з використання STEM-у, ми побачимо, що дійсно у урочно-предметному стандартному такому підході вчитель і учень залишається в рамках одного навчального предмету і має окремі знання. І ніби по поличках, сюди ми покладемо математику, сюди українську мову. І, на жаль, дуже часто математика залишається в підручнику математики, українська мова залишається там же, природознавство і багато інших предметів. У STEM-підходах це міждисциплінарний підхід, в якому навчаються разом і учні, і вчитель. Під час традиційної форми навчання відповіді вже є готові. Так? Нам нічого не варто відкрити інтернет, будь-який сайт, який нас цікавить, знайти в пошуковику відповідь на питання. Ось готові знання. Це те, що ми продукуємо нашим дітям під час звичайних підходів. У STEM-підходах це проблемне навчання. Дуже часто проблему ось цю і запитання ставлять самі учні. У урочно-предметному підході ми, власне, вивчаємо те, що у нас є за планом. І дуже важко вчителям перелаштуватися, перебудуватися і дати дітям знання, які не торкаються
саме навчальної з цієї діяльності, а у STEM-підході розглядаються проблеми і навчання, пов'язані з повсякденним життям учнів. Дуже часто діти наші навчаються в школі, вони не знають, для чого вони це вивчають, де їм це знадобиться в майбутньому. А під час STEM-підходів важливий саме процес діяльності. І, власне, лише потім той спільний продукт, на який виходять діти. Під час урочно-предметного підходу саме вчитель контролює, оцінює, виставляє, власне, ось той рівень навчальних досягнень, які опанували учні. А під час STEM-підходів планування і самоконтроль відбувається саме в проектній осі діяльності. Звичайно, найчастіше нам рекомендують розробляти STEM-програми за такими основними напрямками, які ви бачите у себе на екранах. Але головна мета усіх цих програм – формування культури інженерного і інноваційного мислення. Формувати учня, який би зміг стати двигуном прогресу. Початкова школа – це той благодатний такий ґрунт, коли ми маємо взрощувати ось цього учня-дослідника, допитливого учня. Адже коли дитина приходить до нас в початкову школу, перед вчителями постає надзавдання не розгубити ось ту природну таку пізнавальну цікавість дитини, не загубити і не знищити абсолютно те, що діти хочуть навчатися. Мотивація, насправді, у дітей початкової школи дуже велика. І коли вони ставлять запит, отримують відповідь на свій запит, тоді вони, звичайно, з радістю навчаються. Чому саме STEM? Тому що в акронімі розшифровкою є наука, технології, інженеринг і математика. Коли ми бачимо інженеринг, тут само собі, по собі напрошується використання лего, конструювання різноманітного. На жаль, зараз у нас немає багато такої достатньої матеріальної бази в наших навчальних закладах, які б дозволили нам впроваджувати робототехніку, 3D-програмування. Але ми можемо це використовувати за допомогою конструктора Lego і не тільки. І це як саме, завдяки яким прийомам я зможу вам сьогодні запропонувати до вашого розгляду. Дуже гарно, діти люблять складати пазли. Навіть діти раннього віку, так, діти молодшого, вірніше, дошкільного віку. І ось дуже часто, коли пазлів багато, вони починають сплутуватися. Гарним є такий прийом, як використання комбінованих пазлів, коли з різних пазлів діти можуть скласти ось такі доволі фантастичні речі. Вони вже склали, вони вже проявили тут свою творчість. А далі ми можемо продумати, чи може таке дійсно бути насправді, і що для цього потрібно. І вже на цьому такому цікавому завданні, такій цікавій ігровій вправі, ми можемо закрутити абсолютно весь оцей STEM такий проєкт. Lego Foundation пропонує дуже такі цікаві нам ігри на розвиток нашої уяви, логіки, відгадає назву казки. Цікаво, чи справитеся ви з цим завданням? Запропонуйте мені назву ось цієї казки, яка тут написана. Не копайте глибоко, ось так, власне, те, що ви бачите, що найперше спадає вам на думку, тому що зазвичай це найперше, що приходить на думку, це правильна відповідь. Поки чекатиму ваші відповіді, колобок не зовсім, коза і семеро козеня теж не зовсім. Зверніть увагу на найбільшу фігуру, на саме на її колір. І не рібка теж. Коли я дала це запитання своїм дітям, вони насправді дуже швидко, поки що правильної відповіді немає. Ой, пані Ганна, Білосніжка, дійсно, це казка Білосніжка, Білосніжка і 7 гномів. Ось таким нехитрим способом ми можемо знову ж таки зашифрувати дітям і тему уроку, і якесь таке цікаве завдання, оголосити наступне так завдання. Ну, а це назва фільму. Ну, майже всі, половина жіночої аудиторії точно любить цей фільм. Фільм американський, підкажу вам. Тут є теж такі дуже гарні підказки. Це все можна знайти у вільному доступі на сайті Lego Foundation. Там є близько сотні, якщо я не помиляюся, ось таких різноманітних загадок. Пані Тетяна, ви були першою, так, це дійсно фільм «Титанік».
Можна використовувати навіть свої, вам така цікава ідея. Те, що стосується програмування, те, що стосується інженерингу, власне, у системі, звичайно, ми не можемо оминути ті навчальні програми, які застосовуються, використовуються учнями початкової школи. Це, звичайно, скреч, де ми можемо не просто малювати з дітьми, а ми можемо створювати свої власні комікси, ми можемо створювати карту і мультики, ігри, будь-що. І це вже є теж елементом STEM-освіти. І, звичайно, гра Майнкрафт, яку шалено обожнюють усі діти, з дорослими трішки важче, тому що важкувато дорослим осягнути це все, але якщо ви попросите навчити вас у своїх дітей, ви побачите, наскільки це просто і легко, і як теж, який благодатний ґрунт для того, щоб використовувати у своїй навчальній діяльності. Це 3D-ручки. Вони зараз також є у вільному доступі, і в мене у учениці є така ручка, вона приносила, наскільки з задоволенням діти конструюють ось ці 3D-моделі. Тому що насправді мислення наших дітей, воно настільки багатогранне і різноманітне, і вони мислять саме об'ємними ось такими речами. І дуже важко конкурувати такому статичному вчителю, статичному підручнику, де все розміщено на одній площині, дуже важко конкурувати із тими всіма різноманіттями, які нам пропонує і власний комп'ютерний світ, комп'ютерні програми також. Також є дуже гарна програма, яка є у вільному доступі, тут не потрібно ні реєструватися, вона вільно скачується, є україномовна версія LEGO Digital Designer. Де можна, знову ж таки, з різноманітних кубиків Лего, я показую саме таку зимову тематику, тому що ми готували урок саме про зиму, про властивості води і льоду. І ось в результаті можна зробити ось такий гарний і в тому числі колективний проект, STEM-проект. Мені також подобається, нещодавно відкрила для себе, теж у вільному доступі, абсолютно нормально, такий легкий, в легкій мірі можна ознайомитися, KinkerCAD. Коли ми з дітьми почали вивчати організм людини, переді мною постала така проблема, що немає в нас, де взяти у школі скелета людини. А це те, що потрібно впродовж всієї цієї теми. Це доволі такий великий обсяг часу. І я роздрукувала спочатку дітям скелет на звичайному принтері, але діти настільки зацікавилися цією ідеєю. І коли по мірі того, як ми почали вивчати органи людини і різноманітні системи органів, діти підштовхували самі до того, що давайте надрукуємо, а де це розміщено в людині. Ось так через гру, через такі прості кроки діти точно запам'ятали, де у людини який орган знаходиться. І у програмі TinkerCAD ми можемо змоделювати ось таку 3D-людину також. Там можна не тільки людей, моделювати можна будь-що, але так як в нас тема була саме організм людини, ми змоделювали такий ось скелетик, діти ще раз повторили і назву, і будову, і назву тих частин тіла людини, які, власне, вони моделювали кожен по-своєму. Також дуже цікаво і дуже корисно дітям, і якщо запити, я вже говорила на початку, йдуть від самих дітей. Так трапилося одного разу, коли ми висаджували у себе на підвіконні город ранньої весни, і ми пішли на чергові канікули, і забули доручити техпрацівнику нашому, щоб вона підлила наші ось ці городи. І коли діти повернулися, вони побачили, що, на жаль, все загинуло. Постала проблема, а чому, власне, так трапилося. І ви бачите на екрані ліворуч дерево запитань, воно є таке у мене у класі, і туди діти на стікерах чіпляють свої запитання. Те, що їх цікавило по ось цій темі, чому загинули рослини, як ми можемо допомогти їм, і підштовхнуло мене на думку зробити ось такий STEM-проект, як ми можемо допомогти рослинам, коли ми від'їжджаємо десь далеко. Це була, звичайно, величезна така підготовка. Ми проводили безліч дослідів. Нам вдалося в результаті дослідів зрозуміти, що потрібно, звичайно, поливати рослинку.
За дослідами, де ми ставили листя капусти в різноманітній розчин різного кольору, ми побачили, як водичка рухається. Червоною ниткою через усі STEM-проекти має, звичайно, йти навчання. Ми маємо вивести за допомогою таких гарних таких практичних ігор, завдань, ми маємо вивести дітей на розуміння наукової картини світу. Адже у слові STEM і в будь-яких інших інтерпретаціях, акронімах, літера S – science, наука саме. Саме наукові знання, ґрунтовні наукові знання в ігровому такому моменті ми маємо доносити до дітей. І, власне, потім уже на уроці ми робили з підручних таких засобів, з різноманітного покидкового матеріалу, з допомогою конструкторів. Ми виготовляли різноманітні моделі, як ми можемо врятувати наші рослини, коли ми залишаємо їх на довгий час. Ваші діти ні за що не навчаться STEM-освіті, починаючи вже із старшої школи, якщо не було ось таких хоча б невеличкого фундаменту для того, щоб розвинути їхні задатки вже в початковій школі. В нас у школі уже другий рік поспіль відбувається STEM-весна, і ось цього разу ми запропонували учням початкової школи такий LEGO-челлендж, де потрібно було виготовити рослини, тварини, от все те, що хочеться дітям. Взагалі тема була весна, розвиток, і те, з якою цікавістю діти відгукнулися, абсолютно всі, з першого по четвертий клас, а як задоволенням гралися з Лего наші вчителі, це взагалі було чудово. Які ж 5 кроків до STEM-успіху потрібно подолати, власне, яка структура? Хоча насправді багато до чого я прийшла, власне, сама, тому що, знову ж таки, методом проб і помилок, я пробувала, що підходить моїм дітям, моєму класу, власне, що підходить мені, як я відчуваю це. І ось перше, ми маємо, звичайно, з'ясувати з дітьми, що ми будемо робити. Другим кроком мозковим штурмом ми записуємо і не відмітаємо абсолютно жодної ідеї. Ми записуємо абсолютно все, що пропонують діти, як ми можемо розв'язати ось цю проблему нашу. І, звичайно, потім опираємося на такі найраціональніші ідеї, які варто впроваджувати. Далі відбувається планування. Можна малювати ескіз, можна просто записати по пунктам, що ми будемо робити, що за чим. І, звичайно, складаємо список матеріалів, що нам потрібно для того, щоб реалізувати дану проблему. Далі йде створення. Ми моделюємо з усіх засобів, які в нас є під руками, і природний матеріал, і те, що у нас вже використано, ми використовуємо знову, і проводимо обов'язково тест-драйв, як воно працює. Чи працює воно так, як ми це планували собі, чи не працює. Тому що наступним кроком є вдосконалення. Вдосконалення ось тих пристроїв, які ми, власне, вже зробили з дітьми. Ми ділимось результатами, обговорюємо, вносимо зміни і проводимо повторне тестування. Звичайно, якщо наше обладнання, наш продукт кінцевий готовий і гарно працює, ми, честь і слава нам. Якщо ні, ми повертаємося, звичайно, і вносимо свої поправки. Також я використовую такі невеличкі чек-листи, STEM-путівники, як завгодно можна їх називати, щоб записати ось ці всі кроки, щоб для дітей була опора, алгоритм, що за чим робити. Тому що діти початкової школи не можуть втримати такий великий обсяг інформації. І, звичайно, їм краще діяти за якимсь шаблончиком, за якоюсь інструкцією для того, щоб досягнути результату. Ось в такому вигляді, власне, пропоную я. Можна, знову ж таки, використати будь-що, що, до чого у вас лежить душа. Наступним таким напрямком у STEM-освіті, в STEM-підходах є мейкерство. Що це таке? В перекладі з англійською мейкерство означає робити, make, робити або щось створювати.
І провідною теж такою ідеєю є, що створи це сам. На жаль, в нас мейкерство поки що не набуло такого поширення. За кордоном це дійсно величезний такий рух, який видає навіть власний журнал. Раз в місяць там проводяться величезні фестивалі мейкерства. Пані Тетяна запитує, де знайти такі чек-листи. Я трішечки про це скажу згодом, я бачу ваше запитання, дуже дякую. Що можна сказати про мейкерство саме в нас, в українській, в реаліях української школи? Це, власне, все те, що діти роблять своїми руками. Це і ті всі поробки із ярмарки, які бувають у нас також у школі, друге життя старим речам, де ми із старих речей робимо щось нове. Це різноманітні поробки із природного матеріалу. Власне, поробки із використаного вже, ось ми навесні з дітьми обгортки від, не обгортки, вибачте, каркаси від туалетного паперу і від паперових рушничків використали для того, щоб висіяти туди насіння. В нас в школі, як я вже говорила, відбуваються такі фестивалі STEM-у, і там діти показують свої вироби, те, що вони, власне, робили, те, чим вони цікавляться. Я дітей своїх залучаю безпосередньо до прикрашення і обладнання класної кімнати, де вони бачать частинку, для чого вони, власне, це роблять. Ну, дуже часто ми робимо щось, тому що це так потрібно. Але ми не бачимо, як це потрібно нам, як його можна використати в повсякденному житті. Ось під час таких самозаходів діти бачать, для чого це потрібно. І в рамках ось цих мейкерських практик народжуються прототипи технологій завтрашнього дня, і те, що сьогодні вважається нереальним і таким абсурдним, можливо, на перший погляд, завтра це може бути дійсно правдою. Під час того, як впроваджувати STEM прийоми, я зіштовхнулася також з деякими проблемами. Звичайно, дуже часто вчителі бояться з чогось почати. Дуже багато є англомовних ресурсів, надзвичайно багато. Туди можна заходити, є надзвичайно креативні вчителі, з якими я вже теж подружилася, і з Америки, і з Канади, які мають свої освітні блоги, які пропонують до використання, діляться з радістю досвідом. Дуже багато є ідей на Пінтересті. Це теж такий сайт, який я раджу використовувати вчителям, тому що там безмежна кількість ідей для своєї роботи. Звичайно, це затрати часу і зусиль на підготовку. І з цим теж потрібно якось, якщо ви вже ризикнули на це піти, звичайно, потрібно витратити певний час. Дуже багато досвідчених вчителів, до яких я відношуся з величезною повагою, хвилюються і кажуть, що ми боїмось відійти так від традиційної форми навчання, не будемо це використовувати, не будемо це застосовувати. Але насправді варто один раз спробувати, щоб побачити, чи дійсно воно вам підходить, чи не підходить. Говорила вже, що це, звичайно, значним недоліком є недостатня матеріально-технічна база. Тому що якби в нас був 3D-принтер, якби в нас був роботи для робототехніки, це все було впроваджувати значно простіше і значно швидше. Це, звичайно, небажання просто вийти із зони комфорту. І крах перед тим, буде вдалим мій проект, чи він буде невдалим. Але якщо ви все ще сумніваєтесь, варто вам починати це робити, чи не варто починати робити. Пробіжіться зараз оченятами по ось цих записах якостей, власне, STEM-вчителя. Якщо ви даєте простір учнівській ініціативі і залишаєте право на помилку, ви переконуєте учнів, що дівчата можуть стати вченими, ви здатні в будь-якому місці організувати урок. Ви знаєте, що проєкт з'їсть багато часу, але свідомо йдете на це. І інші ось ці запитання, просто, власне, якщо ви вмієте мріяти, хоча б половина, якщо цих якостей є у вас, ви дійсно STEM-вчитель, не бійтеся. І взагалі, що б вони обрали? Чи це буде чистий STEM, чи це буде STEAM, чи це буде STREAM? Ви маєте насамперед вірити у власні сили, у сили своїх учнів, і тоді у вас точно все вдасться. Якщо є запитання, я готова на них відповісти. Про запитання, де знайти чек-листи, я вже, власне, на це запитання відповіла. Поки що запитань, бачу, немає.
Дуже часто вчителі, які чують про STEM, кажуть, що це ж звичайне інтегроване заняття. Ну, інтегроване, я з цим згодна, але трішки незвичайне. І незвичайність в цьому те, що саме наукова картина світу має бути в основі. І коли іде від дітей запит, тоді дітям, звичайно, цікавіше навчатися. Бачу, що друкуються запитання, поки що я їх не бачу. Час наш з вами вичерпався. Бажаю вам гарно провести літню відпустку, з новими силами приступити до роботи і, власне, визнання від учнів, від батьків і від адміністрації за нашу таку важку вчительську роботу. Всім дуже дякую. Питання так і не з'явилися. Чи працюють діти індивідуально вдома по STEM? Ми, коли готувалися з ними до проекту, дуже дякую за запитання, пані Юлія, я давала невеличкі такі завдання додому дітям. І, звичайно, у нас, ми зараз третій клас закінчили, в нас немає ні Лего, ні, ну, конструктор є в класі. Але, знову ж таки, дякуючи батькам, закуплений і подарований нам батьками. А вдома у дітей є дуже багато різноманітних конструкторів і лего, власне. Звичайно, тільки з допомогою батьків, тому що це матеріальна база, це ось ті проблеми, про які я говорила. І даємо дітям запитання, знову ж таки, вдома ми вимірювали, скільки води використовує сім'я для того, щоб на свої власні потреби протягом одного дня, коли ми говорили про воду, як можна заощадити воду, знову ж таки, і про очищення води говорили, і про опріснення води говорили. Тобто дуже багато насправді таких різноманітних проєктів і таких досліджень, які у нас були з дітьми. Якщо більш немає запитань, я ще раз вам усім дякую за те, що ви витратили свій дорогоцінний час для того, щоб сьогодні послухати мене. На все вам добре. До побачення.